На концерт до вихованців закладу прийшли діти, котрі ще кілька років тому були його постійними відвідувачами. Ті, які у дитинстві мали мовленеві або рухові проблеми, співали пісні, грали на музичних інструментах твори відомих композиторів та авторські композиції. Музичні таланти продемонстрували і солісти гурту «Люди дощу», які вже заявили про себе у запорізькому музичному просторі. Нині заклад відкритий для всіх дітей, що потребують психіатричної допомоги. Сюди за консультацією приїздять не тільки з Запорізької області, а й інших регіонів України, каже Наталія Острогляд, мати дівчинки з аутизмом, яка відвідувала цей заклад, а нині навчається в інклюзивному класі однієї з запорізьких шкіл. Коли відбувається маніфест аутизму, батьки знаходяться в стані здивування, депресії, травми, вони не знають, що робити. Медицина пропонує або ліки, щоб заспокоїти дитину, або якісь заклади, там, де дитина зачиняється. В цьому закладі фахівці пропонують працювати з дитиною, підбирати до дитини ключики, як, що і як впливає на поведінку дитини. Якщо раніше цей заклад був зачинений для батьків, для загалу, то вже наші діти 5 років по тому ходили сюди, ми приводили їх сюди, ми навіть могли зайти на кухню і подивитися, що, чим будуть годувати наших дітей. Таких умов ні у якому місті України немає. Дошкільний заклад має багаторічний досвід роботи з дітьми з різними психіатричними діагнозами. Тут впроваджується індивідуальний підхід до кожної дитини. Базовий метод – раннє виявлення проблеми, аналіз та корекція її поведінки. До процесу лікування та соціалізації малюків активно залучають їхніх батьків, розповів директор закладу Олег Борисовський. Протягом року тут перебуває 300 дітей. З ними працюють 50 співробітників, серед яких 17 педагогів, 4 логопеди, 4 психологи, 9 медичних сестер. За словами директора, останнім часом в Україні спостерігається тенденція до збільшення кількості дітей із діагнозом розлад аутичного спектру. У 2005 році з 300 дітей, котрі перебували у нас, 33 дитини були з розладом аутичного спектру. У 2010-му вже 83 дитини, у 2015-му 160 дітей, а в 2019-му майже 170 дітей із аутизмом серед 300. У грудні стартувала процедура реорганізації центру. Комунальне підприємство отримало статус некомерційного. За словами директора закладу, існує ймовірність, що цьогоріч фінансування центру зменшиться до 30% від необхідної суми. На місяць вийде 180 тисяч гривень. При тому, що сьогодні в рамках державної субвенції та за допомогою нашої держадміністрації на зарплати наших спеціалістів йде близько 500 тисяч гривень. А те, що фінансуватиметься Національною службою здоров'я України в рамках пакету «Психіатрична допомога дорослим та дітям», передбачений тільки медичний аспект. Тобто будуть оплачуватися тільки 4 медичні сестри, 2 лікаря і 1 психолог. Керівник закладу каже, за будь-яких обставин намагатиметься зберегти колектив спеціалістів. А в прес-службі Запорізької обласної ради, на чиєму балансі перебуває медичний заклад, журналістам Суспільного повідомили, що розгорнутий коментар щодо особливостей фінансування медичних закладів України на другому етапі реформування, серед яких 137 в Запорізькій області, нададуть у вівторок 10 березня. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.